53 штурми російських окупантів відбили українські захисники за минулу добу на Покровському напрямку. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Росіяни намагалися просунутися в районах населених пунктів Пантелеймонівка, Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Миколаївка. Бої також точилися неподалік Новогродівки та Михайлівки. І ми долучаємо Єгора Фірсова, головного сержанта 109-ї бригади роти ударних БПЛА. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, всій країні бажаю міцного здоров'я. І почнемо з даних останніх аналітичних військових проєктів, таких як Deep State, Інститут вивчення війни. Відомо, що росіяни, за їхніми даними, просунулися до Покровська. От останні дані було 10 кілометрів від міста. На даний момент, чи є ще просування? Ну, я скажу вам так, за загальним правилом будь-які просування і територіальні зміни коментує Генштаб. Але від себе скажу, що до Покровська ЛБЗ, лінія бойового зіткнення, досить-досить близько. Тобто туди може дострілити вже свольна артилерія, скажімо так. Напевно, і вас зараз бачать дуже багато глядачів саме з того регіону, тому що ми, знаходячись часто досить в Покровську, бачимо цивільних. І закликав би від себе, як військовий, все ж таки дослухатись до слів військово-цивільної адміністрації, не заважати військовим і поступово виїжджати з міста. В місті буде дуже складно. Ворог буде продовжувати тиснути на Покровський напрям, засипати всім, чим можна засипати з артилерії. І найжахливіше, що він буде витрачати на Покровськ ракети, каби і все решта. Тому залиште, будь ласка, військовим можливість вести свої функції, а звичайно людям треба обов'язково виїжджати з дітьми і взагалі в принципі всім виїжджати. Краще колись повернутись у місто, я переконаний, що люди повернуться, але зараз там буде і є вже досить спекотно, скажімо так. Пане Єгоре, а от поясніть глядачам, в чому обмежують саме цивільні військових? Введені боїв чи навпаки, наприклад, військові, коли бачать цивільну людину, вони не можуть її полишити і мусять робити те, не те, що вони мали б робити, вивозити, тобто відволікають. Що саме найбільше ускладнює? Ну, давайте перше. От я вам за своєю практикою скажу, коли я служив 2 роки тому в Авдіївці, досить часто, і служив ще не в БПЛА, а тактичним медиком, я починав свою службу, і дуже часто ми виїжджали, як просто на реакцію, що було поранено цивільних людей. Їх там поранення були, осколкові поранення, були взагалі такі випадки, коли там в людини відірвався тромб. Але тим не менш, я як військовий медик тоді вимушений був приділяти увагу не військовим пораненим, а реагувати на те, щоб їхати і допомагати цивільним. Замість того, щоб цивільні виїхали там в Дніпро, в Київ, і проводили своє цивільне життя. Другий момент, от дивіться, мені, наприклад, в Мирнограді треба підібрати точку для нашої роботи, для того, щоб працювали дрони. І я буду в першу чергу думати, а немає чи поряд цивільних. Я не зможу працювати, наприклад, з двора, де живуть цивільні, а раптом мене, наприклад, нас засікуть. Ми виїдемо, а цивільні залишаться в цьому там будинку або поряд залишиться. І туди може прилетіти щось. І отаких таких ситуацій їх дуже-дуже багато. Тому цивільні, на жаль, вони досить сковують військових, умовно кажучи, навіть артилерія працює. Я дуже часто бачив, як артилеристи відмовлялись працювати з населених пунктів, тому що вони розуміють, що зараз приїде умовний «Хаймарс», він відпрацює з цієї точки, він поїде, а туди прилетить якась військова ракета. Тому ось я був і служив і в Бахмуті, і в Авдіївці, коли там були бойові дії. Ось в Покровську ще не так, але повірте, оцей запах важкості в місті, він відчувається. Сподіваюсь, після такої докладного такого пояснення більшість людей вас почують. І повернемося до ворогів, до росіян. Яка нині їхня тактика? Яка чисельність їхніх штурмових груп? Вони йдуть натовпом чи вони діляться на малі штурмові групи? І щоб зрозуміти ситуацію нам, цивільним, співвідношення у живій силі, яке воно є нині, наші і вороги?
Ну, давайте так. Ворог, противник, на жаль, переважає вже в живій силі, тому що він постійно поповнює ряди, і в них відбувається так звана ротація. Наше завдання, як БПЛА, ударних БПЛА, от ви, до речі, дякую вам, показали, ось зараз ви демонструєте наше відео, ми руйнуємо логістику. Тобто ці точки, де, як на відео, це десь за 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення противник підвозить особовий склад, боєкомплект і так далі. І наша задача, в принципі, все, що ми бачимо, спалити. Ось, і не дозволити противнику, в принципі, підвести оце, що він хоче підвести і провести ротаційні дії якісь. Перший момент. Другий момент. Тактика, на жаль, не змінилася. Малі групи, піхотні групи, і найпоганіше – це авіація і КАБи. Ось чому ще раз небезпечно знаходитись зараз в Покровську і в Мирнограді, тому що не так страшні, там, що прилетить якийсь снаряд там, 155-го калібру, але коли прилітає КАБ, обрушується там половина панельного багатоповерхового будинку. І це дуже-дуже складно. І ось КАБи, авіаційні бомби, на жаль, противника дуже часто працюють, постійно пропрацьовують, обстрілюють нашу піхоту. Тому отак, якщо порівнювати там місяць назад чи 2 місяці тому, мало що змінилося, от ворог, противник намагається постійно тиснути, особливо, скажімо так, відслідковуючи погану погоду, дощ, вітер, коли дрони не так сильно якісно працюють, противник намагається просуватись. Судячи з того, що ви кажете, що вони посилили удари авіаційні КАБами, я так розумію, це пов'язано з тим, що Покровськ чимале місто, і вести бої в міській забудові дуже складно і прямо, скажімо, програшно для ворога. А враховуючи це, чи бачите ви, можливо, перегрупування і підтягування інших підрозділів, які більш навчені, підготовлені до боїв міських? Ну, я ж не можу тут розкрити вам військові таємниці в ефірі. Так, це ворожі таємниці. Дивіться, я знаю про те, що як і ми, звичайно, підтягуємо сили, тому що нам треба підсилюватись, ротацію робити. І ворог, на жаль, також, про що я говорив, постійно підсилюється будь-якими силами, починаючи від там спецгруп, закінчуючи звичайною піхотою. В принципі, по ним ми і працюємо своїми дронами. Але, от дивіться, якщо виключити КАБи, авіаційні бомби і авіацію, я переконаний, що противник не взяв би і не візьме Покровськ, Мирноград, тобто це фактично неможливо. Дуже вигідно тримати оборону в місті. Для противника, звичайно, Мирноград і Покровськ є ключовими містами, вони є значно більшими, ніж Авдіївка, тобто там проживало, за численністю на секунду, 1150 людей. Це навіть більше, ніж в Бахмуті разом узяті, якщо Мирноград і Покровськ. Це остання агломерація поблизу Дніпропетровської області, тобто за Покровськом-Мирноградом лише там поля і посадки, і далі вже Дніпропетровська область разом з Дніпром і Павлоградом. Тому для противника це пріоритетний напрям. Ну і наша задача, командування постійно якби акцентує увагу, щоб ми зробили все, щоб противник був розбитий перед саме цими містами і не впустити ворога ближче до цих міст. Ми цивільні люди, і не нам давати оцінку діям військових і офіцерів, і командування, принаймні ми не служили. Але, тим не менш, я не можу вас не запитати, можливо, ви натикалися, мали час в соцмережах і бачили заяви деяких політиків, які кажуть про те, що наші сили відтягують з рубежів на Покровському напрямку. Що про це ви можете сказати? Пане Єгоре, от на цьому питанні ми і втратили, на жаль, зв'язок. Ми спробуємо зараз відновити. Я нагадаю, що ми спілкуємося з Єгорем Фірсовим, головним сержантом 109-ї бригади роти БПЛА. Він повідомив, є. Пане Єгоре, кажуть мені редактори, що ви є. Ви чули питання чи не чули?
Та, на жаль, ні, тому що в нас зв'язок дуже поганий, не є. Тоді це зрозуміло, чому. Тоді я повторюся, в соцмережах від деяких політиків лунають така інформація, що наші сили відтягують з рубежів. Чому питаю? Ми не військові, ми цивільні. І ми не можемо оцінювати, давати оцінку військовим, бо самі не служили. Тим не менш, поділіться, якою є реальна ситуація? Ну, я відверто, я не можу говорити за весь фронт, і я не знаю заяв цих політиків. Я часто чую такі дивні заяви певних політиків, які далеко не на фронті і, можливо, тут ніколи не були, експертів, але часто ці заяви не відповідають дійсності. І я, наприклад, зі свого боку, з боку нашої точки взльоту, з боку нашої бригади, не бачив і навіть не чув того, що ми кудись відтягаємо сили. Більше того, я скажу загально, що я принаймні бачу підсилення, і намагання, я так розумію, там оперативно-тактичного і стратегічного командування підсилити саме Покровський напрям. Чим більше, в принципі, підрозділів, особливо дієздатних, тут буде, тим, звичайно, нам буде легше. Ми будемо сподіватись, повірте, у всіх, особливо у БПЛА, настрій дуже-дуже бойовий. Зі мною хлопці служать ті, хто безпосередньо з Покровська, з Мирнограда, тому для них прям справа життя, честі і взагалі просто захистити своє рідне місто. Тому будемо робити все, що від нас залежить. Пане Ігоре, я вам бажаю з кожного БПЛА, от одне БПЛА FPV, одне влучання. І я вам дякую за розмову, рада була вас бачити в ефірі. Це був Ігор Фірсов, головний сержант 109-ї бригади роти ударних БПЛА.